Сергій Червонописький родом з Черкащини. Тут народився, виріс, отримав путівку в життя. Тому не випадково голова Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану вирішив знову відстоювати права земляків. Черкаси – це моя батьківщина, я тут народився, виріс, тут отримав путівку в життя. От, тому, як то кажуть, сам Бог велів. Українська спілка ветеранів Афганістану, наша організація, теж прийшла з Черкаси. От майже одна з перших організацій з'явилася тут у нас в Черкасах, це в Радянському Союзі. От. По-друге, маю досвід уже тут вирішувати соціальні проблеми. От, тому що я свого часу був першим секретарем Черкаського міського комсомолу. От, і перший молодіжно-житловий комплекс, перший комп'ютерний клас в Черкасах, пляж для інвалідів, військово-патріотичний центр. Це все було створено нашими руками, руками молоді. От, і, власне, тут мене знають, знають, хто я, що я вмію, ну і, власне, мої якості. Тому я вирішив піти по Черкасам. Сергій Червонописький має досвід не лише в соціально-захисній діяльності, а й в економічній. Далі розповідає про успішні економічні проекти. Перший молодіжний житловий комплекс був в Радянському Союзі, створений тодішнім у Свердловську. От, другий в Черкасах. І сотні квартир були збудовані нашими силами. От, МЖК, от, яке потім вже перейшло під підприємство «Інтербуд», от, і прийшлось добре бути обізнаним в цьому плані. Ми навчилися тут, в Україні, виготовляти сучасні протези. Ми відкрили дві майстерні, які зараз не треба афганцям, просто інвалідам, українцям всім їздити за кордон. Ми вже в Україні протезуємося, я собі протези роблю в Україні. От, ми в Черкасах відкрили підприємство «Сва Майра», спірка ветеранів Афганістану «Майра». Це німецьке підприємство, яке випускає інвалідні візки сучасні. Вони з порівнянням з тими, які у нас є, то, знаєте, як «Мерседес» до «Таврії». От, тобто, маю і цей досвід. От, але з другого боку, знаєте, я дуже чітко знаю, що неможливо окремо для афганців зробити. Ми живемо в суспільстві. І в того ж афганця жінка-вчителька, жінка-лікар, жінка-робітниця. І якщо не буде працювати виробництво, якщо бюджетникам не будуть платити достойні гроші, то і афганцю життя не буде нормально. Тому, стверджує Сергій Червонописький, українці мають рухатися в напрямку євроінтеграції. Питання в тому, продовжує кандидат в народні депутати, які вигоди наша держава отримує від такого об'єднання. Тут двох варіантів не може бути. Тому що яка людина не бажає для своїх дітей, для свого майбутнього ті стандарти, які на сьогодні існують в Європі. Це однозначно. Справа в тому, що як іти туди, якими кроками і максимальною вигодою для України, щоб ми не стали то, як нас лякають деякі люди, якимось сировинним придатком там, чи що іншим. Тут треба дивитися, тут треба, щоб і наше виробництво було достойно там, влилось в спільну європейську, так сказати, економіку і все інше. Тобто треба, але не безоглядно. За Всеукраїнською спілкою ветеранів Афганістану не стоїть жодна з політичних сил, продовжує Сергій Червонописький. В разі обрання його народним депутатом, додає афганець, він не буде приєднуватися до жодної з фракцій. За 25 років існування нашої спілки дуже багато політичних сил хотіли нас якби з'їсти, проковтнути і використовувати в своїх інтересах. От, але я думаю, ми вдало в цьому плані все-таки визначалися весь цей час. От, і якраз от намагалися весь час добиватися конкретно виконання тих соціальних завдань, які нам делегували наші ветерани. Ветерани не тільки афганські, але і Великої Вітчизняної війни, які вже вони старенькі, які вже не могли своїми силами
добиватися, і ми на сьогодні і виражаємо їх думки. Тих же наших побратимів-чорнобильців, інших таких знедолених верст населення, на жаль, які ми гори добре знаємо. Не хочу танцювати в нічих політичних інтересах, тому що, знаєте, політика всім відомо, що це брудна справа. А в мене є конкретні завдання соціальні. Я вже був у Верховній Раді, я за рік, коли я був, 9 моїх законів пройшло. 9 законів. Тобто я чітко працював на конкретний результат, на конкретні проблеми. І тому я знаю, як це робиться. Я був державним чиновником, я був головою Державного комітету у справах ветеранів, я був депутатом. І, власне, мене дуже бентежить та ситуація, що у нас майже 500 людей ходить по Верховній Раді. І тільки політиканствують, і не займаються конкретною справою життям конкретних українців. Після В'єтнама, там... За Сергієм Червонопольським стоїть великий досвід та конкретні справи. Черкащанин вже був народним депутатом та відстоював інтереси громади. У 2011 році уряд захотів і через Верховну Раду протаскували закон, який позбавляв би пільг, не стільки він позбавляв, а вводив би ручне управління Кабінету міністрів в виконання всіх пільг, які є у людей. А там 38 категорій населення. То, власне, тоді ми, афганці, піднялись, ми стали чітко на позиції захисту верств населення України, відстояли, відмінили цей закон, і зараз ми тоді підписали меморандум з урядом і добиваємося його чіткого виконання. І наскільки нам це вдається, ми поступово повністю виконаємо. Зараз вже навіть пішли деякі речі на перевиконання. Кандидат народні депутати Сергій Червонопольський переконаний, що його діяльність стане визначальною для розвитку Черкаського регіону. Шановні земляки, я прошу підтримати мене, мою кандидатуру, мою команду, яка йде на вибори в Верховну Раду, тому що я знаю, що я там хочу робити, вмію. Впевнений, що Черкащині, моїй батьківщині, не буде соромно за ту роботу, яка там буду робити. Всім нам бажаю щастя, процвітання, мудрості, а Україні мирного неба.